Одеський припортовий завод знову отримав шанс відновити свою роботу. З 1 лютого на підприємстві починається запуск обладнання. Перші гроші від контрагенту Давальця вже отримані. Персонал переведений на повний робочий тиждень. Давалець готується в наступній неділі почати подачу газу, і ми перевіряємо обладнання, готуємо завод до запуску. Якщо все добре, на наступній неділі ми вже будемо в кінці неділі працювати на проєктній мощності. Планується запуск одного агрегата аміака і двох агрегатів карбаміду. Постачальником газу є українська компанія «Енергоеквівалент». З нею завод уклав 4-місячний контракт, згідно з яким постачання газу сягатимуть 60 мільйонів кубометрів щомісяця. Якщо така схема влаштовує усі сторони, контракт може бути подовжено.